На телеканалі «Пирятин» розповідаємо про новини вівторка, 8 жовтня. Для вас працюю я, Ольга Орел, і вже зараз коротко про головне. Як забезпечити підвезення учнів з віддалених вулиць за вокзалля? Лубенчани пишуть листи президентові, щоб не забрали пільги. Спилювання дерев як метод боротьби з омелою. 75 років стабільності відзначив Лубенський бухгалтерський коледж. Відбулося засідання постійної комісії Пирятинської міської ради з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури, охорони здоров'я та соціального захисту. Депутати обговорили звернення громади щодо підвезення дітей до навчальних закладів. Комісія розглянула колективне звернення жителів вулиць Київська, Садова, Калинова, Козацька, Дмитра Луценка, Аполлона Мокрицького щодо організації підвезення дітей, які проживають у цьому мікрорайоні, до навчальних закладів міста. Зазначимо, що підвезення учнів до навчальних закладів здійснюється двома шкільними автобусами. Кожен з них щоранку робить по два рейси. Першими майже за годину до початку занять забирають дітей з Калинового мосту та Олександрівки. Наступними підвозять маленьких мешканців села Заріччя та дітей з особливими освітніми потребами. Обидва автобуси завершують другі рейси за 5 хвилин до початку уроків. Якщо робити додатковий третій рейс на вулицю Київська, діти щодня спізніватимуться до школи. Або ж навчальний заклад прийме рішення розпочинати уроки з 9-ї години і відповідно завершувати майже о 4-й. На думку членів комісії, обидва варіанти не є прийнятними. У підсумку обговорення комісія рекомендувала відділу освіти, молоді та спорту Пирятинської міської ради впродовж 10 днів напрацювати пропозиції щодо можливих шляхів вирішення питання стосовно підвезення дітей з віддалених вулиць за вокзалля. Крім того, рекомендувала при формуванні пропозицій до плану соціально-економічного розвитку Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади на 2020 рік, враховуючи перспективу збільшення об'єднаної територіальної громади шляхом приєднання сільських територій, передбачити придбання нового шкільного автобуса для забезпечення потреб учнів. Лубенчани проти зняття пільг за статусом. Чорнобильці, афганці, атовці та люди з обмеженими фізичними можливостями організували термінове зібрання та підготували звернення до президента та Верховної Ради України. Днями представники чорнобильських, афганських організацій, учасники АТО, представники різних пільгових категорій населення зібралися у залі кінотеатру «Київська Русь» на термінові збори. Причиною стало рішення Галини Третьякової, голови Комітету Верховної Ради України із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів та пенсіонерів, яка винесла на голосування у парламенті питання про, цитую, «необхідність припинити надання пільг за статусом громадянина і віддати ті кошти тим, хто цього дійсно потребує». Така позиція неабияк розгнівала пільгове населення, зокрема категорію чорнобильців. Сьогодні стоять страшніші виклики. Якщо заберуть статус, заберуть і пільги, і це статуси, пільги, і доберуться до пенсії, і так до того мізеру, який залишається. На зборах після обговорення присутні вирішили написати відкритий лист президенту України та депутату Верховної Ради, обраного по 148-му округу Анастасії Ляшенко, із вимогою не підтримувати таке рішення. Лист готували за участю усіх голів громадських організацій. Просимо вас, як гаранта Конституції, застосувати право вето в разі, якщо будуть прийняті закони, що порушують Конституцію України, рішення Конституційного суду України від 17-го, липня 2018 року, який ініціює голова парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Після обговорення ми поставимо на голосування це звернення і проголосуємо за нього, і направимо. Ідея направити листа задовольнила не всіх. Деякі лубенці готові вирішувати проблему по-іншому. Не погоджуюся з цим, що ми, якщо вже відстоюють свої права, то давайте по дрючку в руки вперед до Верховної Ради. Може й прийдеться їхати. Щоб Настя внесла у фракцію «Слуга народу», у фракцію. Як буде фракція, щоб фракція не голосувала за прийняття цього рішення? Почули. Все зроблено правильно, іншого виходу немає. І Лариса поступає дуже вірно і на правильному шляху. Будемо сподіватися, що влада нас почує. Ошибаються всі. Може, десь щось вони не зрозуміли ще. Бо зараз
будемо казати, що загальне питання – війна, якось її треба закінчувати. А потім не забувати і за нас остальних, бо люди уходять з життя, уходять потихеньку. Вибори прийшли, думали, буде покращення, а пільги відбирають. Це ж несправедливо. Значить, хлопці правильно й требують. Треба, може, і їхати, може, писати. Надіялися на Зеленського, що він же ж обіцяв нам, що буде покращення. Ну, вони зараз якось швидко все, я говорю, так голосують швидко, що це ми місяць дали, вони можуть раніше й проголосувати. Ну, у нас реакція дуже хороша, то що дзвонимося, в будь-який момент на Київ поїдемо. Так що диваною сотнею не будемо сидіти, чекати, поки то саме. Созванюємося і моментально, якщо існує чого, на Київ їдемо. Наше господарство не думає за нас. Вони так розмовляють хорошо, а не роблять нічого. Я завжди закони Конституції не виконують, порушують. Треба добиватися. Ага. Як кажуть, хто стукає, тому двері відкривають. Ми зібралися, написали листа, відправимо і будемо чекати. Якщо не буде ніякої реакції, будуть другі дії. Будемо. А щось далі. Нас просто спонукає до того, що ми будемо щось друге робити. Це держава дала це звання, а зараз хочуть забрати це. Тобто, обратно, от за цього ми зібрали, щоб ми не згодні з цим. Тоді я сам себе питаю, а навіщо я був там? Та його то. Чорнобильці. Навіщо? Якщо вимоги не будуть виконані, люди готові йти на протести. Улюблене місце для відпочинку лохвичан – алея із лип і кленів на вулиці Перемоги – відтепер не зможе захистити влітку від спеки місцевих жителів. Дерева просто зрубали під корінь на дрова. Невже в місті почали рубати все, аби підготуватися до опалювального сезону? Чи залишиться в Лохвиці дерева – дивіться у нашому сюжеті. Місцевий активіст Анатолій Кривошея живе неподалік колишньої харчосмакової фабрики. Тут вже понад 60 років росли липи і клени. Близько 10 дерев були спилені невідомими. Пан Андрій був стурбованим цим фактом і тому вирішив запитати у міського голови. Дізнався про вирубку цих дерев і не був повідомлений ніким. Очільник ОТГ у міській раді Віктор Іванович Радько мене прийняв, вислухав мої зауваження, пропозиції, поставив я запитання, чому вирубуються дерева без відома, як я вже сказав, депутата міської ради. Він повідомив, що він не причетний до вирубки цих дерев і що цим займається вказівка була із Полтави. Ну, я так зрозумів, не запам'ятав саме, хто з Полтави давав, я цього і не допитувався. Можливо, якась служба екології чи ще хтось сказав, що дуже забруднені омелою були дерева, і тому вони підлягають санітарній вирубці. Під час огляду пеньків можна побачити, що омела не повністю зіпсувала дерева. Тому в активіста виникає питання, навіщо повністю спилювали дерево? Можливо, варто було обмежитися зрізанням тільки крони дерева. Напівпаразит, який називають омелу, потрібно обрізати одразу, як тільки з'явився. Якщо ж цей спрут паразитує на дереві протягом 5-7 років, дерево вже навряд чи можна врятувати. Зрізані гілки залишили обабіч дороги, щоб кожен міг подивитися кількість омели на зрізаних деревах. В той же час на цій вулиці Перемоги можна побачити липи, які також вражені. Але до них ще руки не дійшли. У Лохвиці близько сотні таких зелених насаджень, де замість рідного листя – суцільні сухі гілки з паразитом. І саме такі дерева небезпечні і для електродротів, і для будинків, і для людей. Неодноразово зверталися до місцевої влади за допомогою, але дерева чомусь не обрізають. І до самого цього начальника комунального підходила я. Угу. Одну заяву лично сама односила в утік давала, а дві заяви передавала землеупорядчикам міської ради. І протягом якого часу це? Оце десь 2,5 роки. За 2,5 роки 3 зайови. Мені просто що жалко, діти йдуть колись при мені, дитина малесенька, первокласник чи другокласник йшло в школі, буря була, падає десь за метр перед дитиною, гілка така, як рука в дужки.
Зрубані дерева перевезли на територію колишньої харчосмакової фабрики. Чоловіки показали ордер на випилювання, виданий міськрадою компанії «Лабораторія смаку». Вирубці підлягали 3 липи, 6 тополь на території підприємства і за територією, 14 кленів гостролистих, 10 лип та 2 горобини. Як повідомив голова Лохвицької ОТГ Віктор Радько, громада тепер має свого екологічного інспектора, який займається оглядом дерев і видачею дозволів, які затверджуються на виконкомі. У нас в Лохвиці є свій громадський інспектор. Екологічний інспектор зі своїми повноваженнями. Це Шевчик Сергій Миколаївич. Місяць назад він тільки отримав посвідчення. Виїжджає туди комісія, звертається заяву, потім виїжджає комісія на дану деревину і акт даний затверджується на виконавчому комітеті Лохвицької міської ради. І там вказано спиляти і на слідуючий рік, якщо там одне, зобов'язані посадити. Якщо ж дерева повністю зрубають, то на його місце потрібно посадити нове. А щоб зелені насадження добре прижились і вже радували містян, будуть садити 4-річні саджанці. Лубенському фінансово-економічному коледжу виповнилося 75 років. Увесь цей час заклад працює під гаслом 75 років стабільності. Коледж пишається своїми випускниками і на ювілей зібрав багато гостей. Усі разом закопали капсулу часу як послання до нащадків. Свою діяльність коледж розпочав у 1944 році як сільськогосподарський технікум. Про це зберігся запис у серпневому випуску місцевої газети, яка нині як артефакт зберігається у музеї закладу. У 1997 році технікум було підпорядковано Полтавському сільськогосподарському інституту. З 2001 року його перейменовано у технікум Полтавської державної аграрної академії, а у 2005 заклад отримав назву Лубенський фінансово-економічний коледж. 75 років працює наш навчальний заклад. Не дарма ми працюємо під гаслом 75 років стабільності. Ми пишаємося тим, що наші випускники – вправні фахівці, які посідають посади в різних галузях народно-господарського комплексу України і не тільки. На сьогоднішнє наше свято ми запросили наших гостей, колег з навчальних закладів Полтавської області та Лубен, випускників з міста Київ та інших міст нашої України. Мені подобається навчатися в коледжі. Тут доброзичливий педагогічний колектив і всі студенти охоплені увагою. Власне, я беру активну участь в житті коледжу. Не пропускаю різноманітних конкурсів, виступаю в художній самодіяльності. Особливо мені подобається літературне читання і конкурс «Студентська весна». Також разом зі всіма студентами ми беремо активну участь у спортивних змаганнях та конкурсах різних рівнів. Ми щиро вдячні за те, що наші студентські роки проходять саме у цьому навчальному закладі. Прагнучи зберегти свою історію, фінансисти передали нащадкам капсулу часу. Вона адресована студентам, викладачам і працівникам коледжу 2044 року. У капсулу вмонтований лист звернення з інформацією про життя студентів та основні події, пов'язані з навчальним закладом. Нащадки зможуть відкрити капсулу на честь 100-річного ювілею фінансово-економічного коледжу. Лист звернення зачитала студентка другого курсу Влада Ковтун. Шановні нащадки! Звертаємося до вас від імені студентів коледжу. Цей рік є дуже визначним в історії нашого навчального закладу. Йому виповнилося 75 років. Ми горді бути продовжувачами славних традицій коледжу, відчувати свою приналежність до когорти людей, які навчалися в ньому до нас. Цьогоріч була започаткована традиція саджати дерево, яке має символізувати зв'язок поколінь і прагнення до знань. Сподіваємося, що у ваш час біля коледжу буяє ціла алея таких дерев, а наша альма-матер продовжує готувати нових спеціалістів. Право закласти капсулу часу надається директору коледжу Тетяні Анатоліївні Арашан. Нехай цей день, як особлива дата, нам стане провідною зіркою життя. І кожен з нас радіє з цього свята, прийме в дарунок серце майбуття.
На святкування поважної річниці закладу зібралися випускники, викладачі, колеги. Серед почесних гостей – колишній очільник коледжу, заслужений працівник освіти України Андрій Снісаренко, а також директор закладу 2004-2014 років, відмінник аграрної освіти Лідія Огієнко. Привітали колег зі святом директор лісотехнічного коледжу Роман Сендзюк і керівник медичного училища Алла Кузьменко. Надсилали вітання зі сцени декан факультету обліку та фінансів Полтавської державної аграрної академії Людмила Дорогань-Писаренко, доктор історичних наук професор Тамара Шаравара, доктор філологічних наук професор Київського національного університету імені Шевченка Михайло Наєнко та багато-багато інших давніх друзів і почесних гостей. Студентську громаду з ювілеєм привітав лубенський міський голова Олександр Грицаєнко. Подарував фотокаталог «Лубни на перехресті століть». Раніше тут дуже мало було хлопців, і це було так би в диковинку, коли хлопець знущається на таку от професію бухгалтер, економіст. Сьогодні ні. Сьогодні навпаки, виробництва, установи, організації чекають хлопців з такими професіями, і вони сюди йдуть, навчаються. От такий фотокаталог «Лубни на перехресті століть». Тут і ваше приміщення, в якому ми сьогодні ще знаходимося. Там, Анатоліївна, будь ласка, підіть до мене, я хотів би, щоб ви його з моєї групи отримали. Святкування продовжили учасники художньої самодіяльності і флешмоб на честь 75-ї річниці улюбленого закладу. День учителя у Гребінківській ОТГ відзначали привітаннями, грошовими винагородами та сюрпризами від дітей. Святкували великою, дружньою освітянською родиною. На урочистості були запрошені педагогічні працівники закладів загальної, середньої, дошкільної та позашкільної освіти. Учителів та вихователів зі святом привітали міський голова Віталій Колісніченко, начальник відділу освіти виконавчого комітету Гребінківської міської ради Леся Радченко, голова районного профспілкового комітету Любов Дем'яненко. Я вам щиро і сердечно бажаю радості, мирного неба над головою, тепла, добра. Саме головне – миру і здоров'я. І ще одне хочеться побажати вам, щоб окрім морального задоволення, ви ще й матеріально мали. Я вам дякую за вашу працю, за ваше терпіння, за наполегливість у наданні знань нашим дітям. Дякую вам за розумне, добре і вічне. Нехай у вашому особистому житті і шкільному журналі буде порядок. Сердечна вдячність вам за вашу працю, за той талант, який ви передаєте дітям, за вашу професійну солідарність. Щоб у ваших освітніх колективах додавалися все нові і нові таланти, щоб ваші перемоги примножувалися. І високо цінуючи вашу діяльність, ми завжди стоїмо на захисті ваших прав. З нагоди професійного свята були нагороджені грошовими сертифікатами та цінними подарунками педагогічні працівники Гребінківської міської об'єднаної територіальної громади, які підготували учнів-переможців та призерів обласного етапу всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін, учнів-переможців та призерів міжнародних та всеукраїнських конкурсів з базових дисциплін за підтримки Міністерства освіти і науки України, міжнародних та всеукраїнських фестивалів, конкурсів з базових дисциплін, спортивних змагань, переможців та призерів конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України та всеукраїнських фестивалів, конкурсів, спортивних змагань. Педагогів привітали талановиті учні шкіл, вихованці дитячої музичної школи, закладу дошкільної освіти «Веселка», танцювальної студії «Максимум» та центру дитячої та юнацької творчості. Сюрпризом для педагогів стали відеопривітання учнів закладів освіти, а також колишніх випускників шкіл, які виросли, роз'їхались по різних містах та країнах, але з вдячністю згадують своїх вчителів та шкільні роки. Пирятинському клубу «Мрія» виповнився 21 рік. Повноліття з великими перемогами відзначали люди з особливими потребами. На святкуванні побували і наші кореспонденти.
Святкування почав Олег Сімон, голова клубу. Виразив слова подяки Пирятинській міській та районній радам і волонтерам за підтримку. Вручив грамоти та подарунки. Голова районної організації ветеранів Богдан Дубецький також привітав присутніх із річницею і нагадав всім, що вони – єдина потужна організація, яка прямує до нових звершень та перемог. Відзначив, що саме завдяки активності та лідерським здібностям їхнього очільника Олега Сімона є можливість збиратись і святкувати річницю. Ми подорослішали на рік, і нам добре, що бачите, скрізь і в Одесу наші їдуть, Олег добувається, і в Суми їдуть, і туди їдуть, дякуючи, що так, і я підходив, його їздили людей, що поїхали, і навіть центральна преса, а переможці там були. Також із привітальними словами виступили інші гості, які так чи інакше причетні до організації людей з інвалідністю. Я хочу привітати вас таким і поважним, і разом з тим молодим ювілеєм. Бажаю вам здоров'я, у першу чергу, наснагу, благополуччя, мирного неба, всього найкращого. І, Олег, тобі таких подальших лідерських якостей, які в тебе є, присутні. А вам всім підтримки, взаєморозуміння, поваги, все саме найкращого. Від себе особисто, також і голови нашої районної державної адміністрації Леї Євгенійовича Кунчук. Хочу вас привітати з вашим таким маленьким ще ювілеєм. Побажати вам міцного здоров'я, побажати вам натхнення у ваших діях, у ваших задумах. Ви молодці, ви супер. Нам ще треба з вас брати приклад. Всього-всього вам самого найкращого і саме головне миру нам всім. Мені запам'яталася наша остання спартакіада, чесно. Ви всі великі молодці, ви єдині, ви разом. І я вам хочу побажати, незважаючи ні на що, щоб ви були все-таки єдині, щоб ви були однієї думки, щоб ви трималися разом, так як 21 рік уже. Всього вам самого-самого найкращого. На зустрічі згадували останню спартакіаду, яка проходила під дощем, але згадували з гордістю, адже не кожна організація збирається, не дивлячись на погодні умови. Учасники клубу пишаються тим, що вони єдині. Завершили святкування чаюванням. Такими подіями був насичений цей день. Наступний випуск новин чекайте завтра о цій же порі. До зустрічі!